Обаядерко, я тобою сп'янів. Професор Славенко, закохавшись у дівчину, почав виявляти чималу цікавість до поезії. Що два три дні Марта приносила йому нову збірку віршів із своєї спілчанської бібліотеки, а крім того, Юрій Олександрович їй сам дещо придбав за допомогою своєї покоївки Насті. Особисто купувати в крамниці вірші він все таки не зважувався, боячися здибатися із знайомими і зрадити перед ними своє захоплення смак на вірші був його інтимністю, до якої втаємничувати він нікого не збирався, а щоб був він людина акуратна, то мусів розв'язати справу, де саме на якій полиці серед наукових книжок примістити свій новий набуток. І прогорнув йому сину серед трактатів з психопатології. Статті про закінчені спроби він остаточно вирішив зараз не писати, а зв'язати здобуті дані з наслідками своїх майбутніх дослідів, журнали і листування потроху скупчувалися йому на столі, але на це згромадження він дивився вибачливо Хай лежать, ніщо в світі від цього не перекинеться. Що я важу зрештою на землі? Моя смерть не змінила б ні ладу на ній, ні її долі, нема що переоцінювати себе й цих паперів. І він сідав на свою розлогу канапу читати поетів, а ввечері розповідав Марті про враження від своїх екскурсій у віршові краї. Докладне читання поетів, казав він, потвердило мою попередню думку про них і про мистецтво взагалі. Основна моя теза, що митці нічого не розв'язують у життєвих проблемах, лишилася цілком незмінна. За весь час, відколи існує людськість, поети не рушили й на крок із свого вихідного становища комплекс тем і поняттів у них аж ніяк не змінився. Якщо наука вже має землю за порошинку Всесвіту, а людину за одну із дрібних тварин, то для поетів земля й досі лишилася центром світів, а людина вінцем творіння. Наука викрила колосальні закони природи, наука щораз обдаровує нас новими теоріями та винаходами, а поезія тим часом нічогісінько не викрила і нічим новим нас не порадувала, ось тільки перед нашими очима виросла рефлексологія, теорія відносності, фройдизм, не згадуючи про безліч технічних удосконалень, серед яких є такі велетні, як радіо й повітроплавство, а поети. Які століття тому співають про гнобителів та погноблених, про півтора десятка людських чуттів, серед яких кохання посідає коронне місце? А хіба це незаконне місце, Юрчику? спитала Марта, що сиділа в його обіймах. Юрій поцілував її. Це єдина відповідь, яку я можу дати на твоє питання, сказав він. Дівчина пригорнулась до нього. Кажи далі, мовила вона. Марта полюбила його міркування не менш від нього самого, бо їй хотілося спізнати його якнайглибше, і думки, які він щедро висловлював, здавалось, були для нього найприроднішим шляхом, та й солодко було дівчині почувати, що саме з нею він ділиться своїми поглядами, а чути повсякчасне підкреслювання, що ось те й те в його погляді змінилося, відколи він її покохав, було Марті за найвище щастя. Адже вона пройшла в його душу й опанувала її, вона примусила його інакше глянути на життя своєї кімнати, стало йому, мов засочку, лінзу, де зір його діставав нового заломлення. А більшої перемоги годі уявити. Мої думки про поезію не змінились, але змінилось ставлення до неї. Треба дивуватись, але заразом і визнати, що мислення нашого ставлення до явищ не визначає. Наведу до цього характерний приклад сусіди в моєму помешканні мають здоровенного кота, що систематично краде в мене їжу, яку я купую собі на ранок та вечерю. Уміння непомітно й майстерно вкрасти могли б повчитись у нього найкращі злодії власне, цей кіт та ще нестерпно балакуча господиня становлять єдині невигоди мого помешкання існування цього сусідського кота за приблизним обрахунком. Коштує мені близько червінця щомісячно, але я терпів його, щоб не сваритися з сусідами, що на нього моляться. Я міг тільки ненавидіти його і давати йому крадькома стусана. Погляд мій на цього кота не змінився це викінчений злодій, нахаба і гробіян, але від якогось часу, не дуже давнього, я відчув, уяви собі, велику приязнь до нього. Я, коли хочеш, зрозумів його йому нудно. Цими крадіжками він скрашує одноманітність свого побуту. Тепер я вільно допускаю його в свою кімнату. Він скаче на стіл, заривається в мої папери і спить. Юрчику, в тебе бувають неможливі приклади. скрикнула дівчина. До них мене привчили нетямощі студенти. Дехто з них має такий ще необроблений мозок, що тільки якимось грубим прикладом щастить увести його до розуміння абстрактної речі. Отже, поети нічого не розуміють, але нас теж примушують замислитись, чи розуміємо що небудь і ми. Мушу щиро признатись думаючи про це, почуваєш велику непевність. Звичайно, ми вивчили багатько явищ, ми вміємо їх викликати чи усувати, вміємо так чи так використовувати їх, але це аж ніяк не є, що ці явища нам зрозумілі взяти хоча б електрику. Що не була виключного поширення по всіх ділянках сучасного життя, але чому від тертя саме такої й такої речі постає вона, ми збагнути не можемо, як не можемо й надати цієї властивості якісь парі інших речей, що самі з себе її не посідають. Якщо явище є, ми кажемо так мусить бути ми стверджуємо явище, але не розв'язуємо його. Перша причина речей нам невідома. А може, її не треба знати? спитала Марта. Наука без неї справді чудово обходиться, сказав Славенко, але я переконуюсь, що вона, хоч і невпинно зростає, дуже мало вплинула на людську істоту. Поступ змінив наш побут, дав нам вигод, витончив нас психічно, але сути людської він не порушив. Ми лишились тварини з півтора десятками чуттів, що їх незаймано несемо через століття як передумову, як можливість нашого існування, у нас лишились і старі надії на щастя та краще майбутнє, надії первісної людини, від якої ми, зрештою, різнимось тільки одежею та способом висловлюватись, але майбутнє нам так само невідоме ні особисте, ні вселюдське. Ми можемо тільки припускати, але припущення видаємо за знання. Це шахрайство раз у раз викривається, але не перешкоджає нам і далі себе дурити, бо людськість мусить мати перспективи, хоч і не знає їх. Вона йде до того, що уявляє, а прийде до того, що буде. Як же жити безнадій, мій любий, сказала Марта. А те, що ми майбутнього не знаємо, це добре. Добре, якщо майбутнє гарне, а якщо воно лихе, тоді ніхто й не жив би, знаючи його. А так можна мріяти. Про що хочеш, можна мріяти. А іноді мрії навіть здійснюються», – додала вона, цілуючи його. Ні, не кажи, Юрчику, в житті все на своєму місці. Кращого ніхто вигадати не може. Якби хто вигадав краще, то воно прищепилося б. Марто. Скрикнув Славенко. Я не маю аргументів проти твоїх тверджень. Ти бачиш ясно, твій розум не затьмарений марними міркуваннями, що сушать людям голови і призводять до всіляких теорій. Життя прекрасне, це кожен десь потай припускає, а ти висловлюєш це просто й одверто. Це бренить також у кожному рядкові поетів, дарма чи вихваляють вони життя чи похмуро заперечують. Тимто поезія захоплює нас, хоч і не витримує розумової критики. Так захоплює нас і кохання, воно відкриває нашу душу назустріч життю, дає нам пізнати неперевершену, первісну радість і зв'язок із далекими поколіннями, з яких ми вийшли і які кохали так само. І яке щастя почувати цей зв'язок у собі, відкинути всю свою пиху, всі нікчемні напруги, знати, що ти маленький і нетямущий, як чудово сказав поет. Комашинка маленька я на твоїй байдужій руці. В такі хвилини приниження людської істоти Славенко починав хвилюватись, удавався в той настрій, якого Марта майже панічно боялася. Він так цілував її, що вона тремтіла від страху, захлиналась від збентеження й туги, виривалась від нього, мало не плачучи. Рухи її робилися судорожні, немов вона потопала. А шепіт ставав благальний і розпачливий. Не треба, Юрчику, послухай мене, не треба. Він скорявся, робився тихий, як ягня, але непомітно здобував щодня більше прав у поводженні з дівчиною. Вони, ці інтимні права, якось крадькома, ненавмисно зростали й міцніли з побачення в побачення, присипляючи чуйність Мартину дрібними дозами свого додавання. Ніщо не порушувало затишку їхніх сходин і розмов. За мурами цієї кімнати переставало будь-що існувати, коли вони простягали, зустрічаючись одне одному руки. З сьомої до дванадцятої, п'ять довгих годин, майже робітний день службовця, збігали їм суцільною яскравою миттю, сліпущою і раптовою, як спалах мангану, Щодня вони доконче збирались кудись піти, до театру, кіна, на якусь виставу чи просто погуляти, але зразу ж про свої наміри забували і жодного разу ще не вийшли з кімнати, що тримала їх у собі можливістю поцілунку. Вони ніде не ходили, здійснюючи своє єдине, настирливе бажання бути вдвох, бути тільки вдвох, а для цього ніхто не був їм потрібен. Та ніхто їх і не турбував тижнів з півтора принаймні, аж ось несподівано простягся до них перший помацок зовнішнього світу, від якого вони відокремились і про який забули. Якось прийшовши, Славенко застав Марту не саму, проте не можна сказати, що її вдвох, бо друге це була маленька дівчинка від сили років п'яти, білява, в суконці по коліна. І з величезним чорним бантом у волосі, що надавав їй розміром і кольором поважностей, якої вона своєю поведінкою не виправдовувала, бо була вертлява, непосидюща, до того ж мала в руках якусь претенсійність, підкреслене кокетство, манірність старої панни, цілком нагадуючи дорослого ліліпута, що, незважаючи на величину свою, дізнавав життя всіма сторонами. Коли Словенко увійшов, Дівчинка зніяковіла І граційно це виявила, спустивши додолу очі. Чи я це дитина? невдоволено спитав Юрій, вітаючись з Мартою. Це сусіди мого, кооператора дочка. Ти знайомий з ним. пошепки відказала дівчина. Мене зовут Ада, раптом озвалась дівча. А чого вона тут? Ви її кликали? спитав Юрій, мимоволі переходячи на ви в присутності третьої особи. Ні, вона сама прийшла. Я умію танцювати, сказала Ада, і, не чекаючи перепрошення, почала робити перед Юрієм повільні па, Млосно піднісши над головою руки і вихиляючись усім своїм крихотним тільцем. Перестань. крикнув Юрій, якому ця недитяча любосність у дитини видалась гидкою. А от і не перестану вам на зло, сказала Ада, продовжуючи. Розбещене дівча. пробурмотів Славенко закурюючи. Кажете, сусідська дитина? спитав він. Але скільки, я пам'ятаю, ви казали, що сусіди ваші українська родина. Чому ж дитина говорить по російськи? Я умію і по-українськи, но по українськи очень некрасиво», поважно заявила Ада. І, зробивши останнє па, вмостилась на ліжкові і почала розповідати. Мови їй не бракувало. Повідомивши про своє сьогоднішнє меню, ада перебрала всіх своїх знайомих дівчат та хлопців, з якими на вулиці бавилась і кожному дала сувору характеристику, раз у раз підкреслюючи свою першість. Так минуло півгодини, коли Марта з Юрієм безглуздо слухали її нескінченне старування, вряди годи, перекидаючись дрібною фразою. Це дівча якось глибоко дратувало Славенка своїм чванькуватим пащукуванням, а надто самою своєю присутністю, яка його зв'язувала, і він нарешті не витримав. Виряди її, шепнув він Марті, та вагалась. Тоді Юрій різко запитав Ти чого сюди прийшла? Ада спантеличилась. Цей тон на неї вплинув. «Мене папа прислав погулять. Пробубоніла вона. Тоді Славенко взяв її за руку і вивів з кімнати. Скажи своєму папі, що тобі тут нудно гуляти, мовив він. Юрію, хіба так можна з дитиною? з докором сказала дівчина. Це не дитина, а шпигунка». Ти розумієш, що можеш зіпсувати мені відносини з сусідами? Як гарно. Та що він, закоханий у тебе, чи що? Хто? Сусіда твій, кооператор, адже дитину прислав, щоб стежити й заваджати нам. Добрий батько. Марта, сміючись, обняла його. Юрчику, твоя підозра не обґрунтована. Слухай, я сама тут причина. Бачиш, ну як би сказати, у мене завжди бувало чимало прихильників. Он як буркнув Славенко. Ні, я нікого з них не любила. Навіть не гралася в любов чи флірт, як дехто. Розумієш, вони всі мені були байдужі. Тебе я люблю, це правда, це, я кажу, сміливо. Але ті приходили. Часом мені було весело з ними, а найчастіше вони обридали мені, і так виходило, що він присилав аду, коли хтось вже дуже починав за мною впадати, щоб його стримувати, розумієш? Хитра механіка. посміхнувся Юрій. Ти що ж? Гралася з своїми прихильниками? Трохи. Всі вони були страшенно комічні, і от сусіда мій, побачивши, що ти до мене вчищаєш, подумав собі, чи не потрібна бува мені його допомога, і знову прислав аду. На цей раз він помилився але шкода, що ти так грубо прогнав дівчинку. Але ж я не знав, що кооператор виступає в ролі твого янгола охоронця, сказав Юрій, все таки невдоволено. Вона м'яко обняла його. Заспокойся, Юрчику, це за дрібниці. Марто, сказав він глухо, мені тяжко останні дні. Що таке, любий? Бажання бачити тебе мучить мене, як ніколи. Я задихаюся в день без тебе, мені тисне голову. Іноді я просто спиняюсь як божевільний, і все забуваю. Всередині робиться порожньо. До жаху порожньо. Потім через хвилину починаю болісно пригадувати Ось те мені треба зробити, ось туди піти те прочитати. І це не думки в мене, а якесь каліччя. Іноді салкую щось пригадати і не можу. Напружую всю пам'ять і не можу пригадати. Тоді почуваю себе до краю стомленим, сідаю і сиджу, як остовпілий. В голові олово. А потім. Коли бачу тебе нарешті, все-таки лишається осад від того болю, невдоволення, стома. Ти любиш мене, Юрчику, радісно шепнула дівчина. Люблю, якось тупо й безоглядно люблю, але іноді й ненавиджу. Коли приходжу ввечері від тебе, часом сідаю до столу, довго сиджу й ненавиджу тебе всім своїм серцем і мозком. Коли б я довідався в ту мить, що тебе, наприклад, убито, я закричав без радощів. Не треба мене ненавидіти. Він сказав, дивлячись їй у вічі, і зараз не знаю, люблю тебе чи ненавиджу. Замість відповіді вона почала його цілувати спочатку тихо, мляво, потім глибше, настирливіше, і шепотіла між поцілунками. Любиш, любиш. Він неохоче зустрів ці пестощі. Сидів поруч найпохмурий, неприступний. Що тобі? спитала Марта. Він мовчав. Тоді вона почала жартома зазирати йому в очі, які він одвертав, тулитись до нього обличчям, смикати за рукава, ластитись, пригортатись. Нарешті він буркнув. Ти нелогічна, Марто. Дівчина поклала йому на плечі руки і сказала по дитячому піднесено Я все розумію, Юрчику, я вже досить доросла, та тепер і немає наївних дівчат. Те, що ти хочеш, мені добре відомо. І відомо також, що я хочу. І знаєш, що мені здається? вела вона, нахилившись до нього. Мені здається, що наші бажання збігаються. Ось скажи мені тихенько на вушко, що ти хочеш. Я хочу тебе. шепнув він збадьоріло. Я так само. скрикнула Марта. В чому ж річ? В чому ж річ? перепитав він, пригортаючи її. Але вона визволилась. Річ річ у моїй маленькій примсі. Кажи можливо, ми осунемо її спільними заходами. Вона сама усунеться з часом. Бачиш, я про це думала, я боюся, страшенно боюся. Але що поробиш? Давно думала, ще коли тебе не знала. Це мусить колись статися. Тому я думала, і я не хочу, щоб це сталося тут. Він здивовано дивився на неї. Нічого не розумію. Це зрозуміти важко. Це смішно, але я хочу, щоб це сталося на моїй батьківщині в Каневі. Даруй, Марто, прикро сказав професор. Це більше, ніж смішно, це наївно. Марта зніяковіла. Справді чудно, сказала вона. Я сама до ладу не доберу, але я там народилася, виросла, я була там щаслива. Зрозумій, що й це мусить статися там, тільки там. Її очі вже зайнялися тим близьком, де світиться минуле, де горять мрії, з якими зріднилась душа, та мрії, що пориваються в майбутнє, але все ж до минулого належать. І голос її бронів урочисто, висловлюючи глибокі, сховані бажання, шукаючи в них луни, відповіді, зрозуміння. Такою Марта завжди Юрія хвилювала, такою вона зачаровувала, скоряла його долю, збуджувала щось співзвучне, але забуте в його серці. Незмінний порив у далечінь і великі радісні передчуття. Марта сказала Це щось велике для людини, Юрчику, неможливо його відбути буденно. Це велике свято, мій любий, а дитинство теж свято. Тепер ти розумієш? Навесні я візьму відпустку, і ми поїдемо туди. Я покажу тобі там надзвичайні місця. Там я буду логічна, Юрчику. Нічого не буде, крім нас двох. Все буде десь далеко. Ходитимемо з тобою степами. Там яри, гори, Юрчику. Я там народилася. Все мені там рідне. А ввечері візьмемо човна і поїдемо Дніпром. Гребти не будемо, хай нас несе вода. Ти побачиш, як там гарно. Згода, любий, згода, моє кохання. Побудемо там два тижні, а потім ти підеш де хочеш, бо вічно любити не можна. Ми будемо знати, коли розлучитись, правда, Юрчику? Він підвівся і взяв її за руки. Марту, звідки ти береш ці слова? Як зберегла ти цю непоборну ніжність, цей тихий нестримний запал? Як можна з тобою не згоджуватись? Все мусить коритись, коли ти говориш. У твоїй мові є якась давня, могутня мудрість від багатьох уже забута. Ти загадкова, Марто. Я дуже проста, відповіла вона. В таку хвилину, як зараз, вів Славенко. Я ясно бачу і ясно розумію. Я почуваю надлюдський порив до праці. Але дозволь мені, Марто, ще не працювати. Дозволь мені думати тільки про тебе і жити тобою. Дозволяю. Я хочу цього, Юрчику. Про роботу свою він часто згадував, і спочатку це лякало дівчину, що почувала в його науці свою видиму суперницю, та дедалі більше звикаючи до свого права навченого, Марта й саму науку хотіла спізнати, щоб увійти в неї і підкорити собі. Ти ніколи не розкажеш мені про свої досліди, сказала вона якось. Не думав, що вони цікавлять тебе. Дуже цікавлять, я все розумію. Тоді він почав викладати їй свої біохімічні думки, білки або протеїни, казав він, вражають дослідника передусім складнотою і крихкістю своєї будови. Можна сміливо твердити, що жоден геній не зміг би створити те, що легко й невимушено творить природа порядком великої випадковості. А ж випадковості, Марто. Ми теж є діти цієї великої випадковості, але так само випадково маємо змогу викривати в ній закономірності, якими вона нам об'являється. З усіх тварин нам дано пізнати випадковість, і з цього пізнання виходить наше щастя та розпач. Щастя тому, що з відчуттям світової випадковості народжуються надії не тільки особисті, але й групові, національні, навіть надії у всесвітньому масштабі на щасливе майбутнє людськости, але заразом народжується і розпач, бо ми самі випадкові, тобто минущі, а з усяким тимчасовим існуванням, мовляв, за Шеллінгом, поєднаний смуток. Те саме каже й Гегель. З тимчасовим існуванням нерозлучне страждання. Справді, Марто, коли б ми могли вічно тривати, якими дрібними, нікчемними видавалися б нам наші болі та муки, але й радощі так само. Маєш рацію вічне життя було б байдужістю, тобто вічною смертю. Протилежності сходяться в цьому безглузда закономірність випадковости. Ми в цілковитій владі її. І от бачиш, що з неї нема навіть теоретичного виходу. Його й не треба шукати, сказала Марта. Мудро не шукати того, чого не можеш знайти. А подивись, яке міцне в людях прагнення продовжити свою тривалість. Якщо релігійний потобіч уже зруйнований, якщо спадкове продовження в роді, то й катунок безсмертя, що його так високо підносили біблійні євреї, нікого вже не задовольняє. То лишається ще відносне безсмертя ідеї, до якої кожен може себе прилучити по своїй уподобі. Тому люди ледні навіть жертвувати власним життям задля ідеї, і треба визнати, що ніщо так не зміцнює ідеї, як самознищення чи просто нищення людей в ім'я її. Історія, наскільки відомо мені, вчить нас, що найпоживнішим ґрунтом для ідей завжди була кров і смерть. Пам'ятаєш? Пісеньку про смерть, сказала Марта. Ось цю, а вже смерть та по дворі ходить, а вже потихеньку до мене підходить, та вже потихеньку, та вже помаленьку до мене підходить. Іноді я співаю цієї пісні, і знаєш, стається мені, що я нею накликаю на себе смерть. Співаю, і мені чується, що смерть бродить коло будинку, потім заходить у помешкання, береться за ручку моїх дверей. І ось зараз увійте моторошно так робиться. Ти нервова, Марто. Смерть ні звідки не приходить, а постійно пробуває всередині нас, чекаючи, іноді дуже довго чекаючи слушної хвилини, щоб обійняти свої права. Ми носимо свою смерть у собі, зовнішній чин може її тільки передчасно звільнити. Смерть не має в собі тих таємниць, що їх витворив жах і людська уява. Обмін речовин припиняється, настає якась мить байдужости, стіпаніння. Потім починається процес розпаду білка, процес простий і добре відомий. Щоправда, не всі клітини підпадають йому відразу, деякі зберігають ще можливість розвиватись За приклад, цьому може бути хоч би волосся, що виростає на мерцях. Не обходиться в явищах смерті й без певних парадоксів ти, мабуть, знаєш, що білки нашої їжі. Підпадають передусім діянню шлункового фермента пепсину, який травить їх, тобто розщеплює на складові частини. Але стінки самого шлунку теж є білок, отже, є небезпека, що пепсин за одним заходом може перетравити й саму шлункову оболонку організм проти його бореться, виробляючи спеціальний антипепсин, що охороняє білкову тканину шлунка від цієї руйнації по смерті виріб антипепсину припиняється. І рештки пепсину починають тоді травити самий шлунок. Це єдиний відомий нам випадок справжнього самопожирання, тим більше цікавого, що відбувається воно після того, як тварина втрачує вже здібність пожирати інших. Яка бредота. скрикнула Марта. На саму думку про це можна втратити апетит. Ця бредота, як і багато інших, доводить тільки які механічні й сліпі суттю своєї життєві явища. І тим більше дивує їх складність, яку нам, біохемікам, доводиться раз у раз поборювати. Будова якоїсь звичайної органічної молекули може приголомшити своєю витонченістю. Нам відомі, наприклад, види цукорів, що різняться між собою, маючи тим часом ту саму молекульну будову різниця їхніх властивостів, виявляється, залежить не від кількісної чи якісної відміни в молекулі їх, а від такої делікатної і незначущої речі, як просторове розташування окремих груп у тій молекулі. Хімічна аналіза безсила викрити таємницю цих ізомерів, і їх доводиться розпізнавати по їхній здібності до так званої оптичної діяльності, яка полягає в тому, що вони повертають праворуч або ліворуч промінь поляризованого світла. Отже, ми маємо правоповертальні і лівоповертальні модифікації чи ізомери глюкози, молочної, винної кислоти тощо. Це ніби політичні партії, зауважила Марта. Правоповертальні і лівоповертальні. В науці напрям повороту не важить, сказав Славенко. В науці важить констатація і вивчення факту. Але вже саме через це розвій науки раз у раз підсилює і стверджує матеріалістичний світогляд, найсміливіший і найскромніший у своїй логіці. Щоправда, він базується на припущенні, що речі є такі чи приблизно такі, як ми їх сприймаємо за допомогою наших чуттів. Цього основного припущення ми, видимо, річ, довести не можемо, бо щоб перевірити діяльність наших наявних чуттів, треба було б мати зовсім нові якісь чуття та органи. Та й це не зарадило б, бо ті нові чуття, коли б ми їх раптом набули, треба було б знову перевіряти. Але далеко логічніше припускати, що світ в основі своїй є те, що ми уявляємо, ніж твердити, що він являє собою щось зовсім відмінне від нашого сприйняття, бо в такому разі між нами та світом неможливі були б жодні взаємини, навіть саме сприйняття. Такі розмови поновлювались у них щовечора, лігши Юрієві на коліна, немов дрімаючи у його обіймах, Марта надзвичайно пильно їх слухала. А Славенко надзвичайно охоче їх провадив, десь почуваючи, що розмови ці підносять його перед дівчиною, збільшуючи його владу над нею, підпорядковують її його мисленню. Це була його своєрідна поема, закоханий науковий спів, один з тих численних способів, яким самець чарує підподолану самицю, вивчаючи основні життєві процеси, казав він. Хоч би й ті самі процеси травлення починаєш глибше розуміти й процеси духового життя. Справді, насамперед можна припустити, що всі наші вищі психічні функції мають свого прототипа в нижчих сферах людської діяльності, бо важко собі уявити можливість принципово окремих схем для психіки, що становить тільки похідну функцію нашої фізіології. Основний апарат життя є апарат живлення. Отже, в ньому й слід шукати аналогії, навіть для законів нашого мислення. Наведу один характерний приклад білок, потрапляючи в шлунково-кишковий тракт, розкладається там на свої частини так звані амінокислоти, потім так само він складається знову в білок нашого тіла, ти бачиш дві різні стадії цього процесу першу розкладову аналітичну, другу складову синтетичну. Чи не те саме робить мозок із нашими сприйняттями? Те самісіньке, він аналізує і синтезує. Принципи шлункової праці є заразом і принципи розумової. Ми не дуже помилимось, якщо назвемо мозок нашим духовним шлунком. Юрчику, мовила Марта, ти стільки наговорив мені про шлунок, що я вже починаю відчувати його в собі як щось зовсім окреме. А про свої досліди ти нічого не кажеш. Шлунок це все марто, від нього залежить наша вдача, настрої, спосіб мислення, енергія, навіть краса, і мої досліди також стосуються шлункової проблеми. Що сказати тобі про них? Вони одноманітні й повільні, від них не можна сподіватися того безпосереднього й видимого ефекту, який дає, наприклад, винахід нової машини. Мета їх занадто далека, а такі досліди, ти розумієш, провадити важко. Тим важче Марто, що почуваєш себе в цій галузі зовсім самотнім. Біохеміки відвернулись від білків, вони працюють здебільшого над ферментами та вітамінами, де можна здобути безпосередніх практичних наслідків, хоч би й в лікарських справах, і білок лишається занедбаний. Знанів про нього на сьогодні досить, а практичної потреби на штучний білок немає, та ще довго й не буде. Наївний ентузіазм, що супроводив фішерові спроби. Дитяча надія, що ось через кілька років усі живитимуться штучним білком, все це розвіялось і зникло, але проблема залишилась її розв'язання завершить ту колосальну роботу, в якій ми всі так чи так беремо тепер участь роботу коло створення нового світу. Мене захоплює майбутнє, сказала Марта, я відчуваю той новий світ, де всі будуть вільні. Юрчику. Яка я щаслива, що ти працюєш для здійснення цього нового світу. Так, я працюю для цього. Більше я певен, що штучне живлення буде здійснене. Тільки ця віра, повір мені, Марто, підтримує мене в моїй сірій, похмурій роботі, позбавлені близьких досягнень. Я посуваюсь у ній щороку на сантиметр, а відстань до кінця кілометри. Мого життя на це не стане. Але кожний мій крок є фортеця, що ніколи вже не буде здана. Що ми маємо зараз? Кілька вузьколабораторних способів концентрувати амінокислоти в білкоподібні речовини, та й тільки. Ба більше для способів у синтезуванні білка ми мусимо брати амінокислоти, здобуті з розкладу того ж таки білка. Ми ще не вміємо здобувати їх із мертвих органічних речовин, крім невеликих винятків. Як от глікоколь із хлорооцтової кислоти або лейцин із амілового алкоголю. Я не згадую вже про дорожнечу цих лабораторних спроб, про дорожнечу самих амінокислот. З економічного погляду штучний білок є зараз цілковите безглуздя, але робимо ж ми штучний кавчук, робимо штучний шовк, дешевший і кращий за природний, робимо штучні анілові фарби, що геть витиснули рослинну фарбу з промисловості. Маємо штучні пахощі, есенції тощо. Нема ніяких підстав не припускати, що й штучний білок зрештою себе економічно виправдає. Марта спитала, чи не позначиться в майбутньому штучне живлення на людській психіці, чи не призведе воно до занепаду яких властивостів і до постання інших? Ні, Марто, відповів, зітхнувши біохемік. Навряд чи є підстави це припускати. Наука, як я вже казав тобі, безсила проти консервативності людської натури. Ївши природний чи штучний білок, людина лишається та сама з тими самими півтора десятками чуттів, про які розводяться поети. І кохання також лишиться. «Перед усім?» О, це буде чудово. сказала дівчина, пригортаючись до нього. Знаєш, Юрчику, людину не треба зміняти. Їй треба тільки допомагати. Ах, Марточко, ти завжди маєш рацію, сказав він, цілуючи її. Ці біохімічні розмови сильно впливали на дівчину, радували її і захоплювали, адже вона за допомогою їх доступилась до інтимних думок, пройшла в пляни його роботи, в його найглибші сподіванки, в рацію його існування. Вона стала вірницею його задумів. Отже опанувала його геть усього, прилучилась до найдорожчого, що має людина творчостей й праці. Ніщо не лишалось у нього для неї схованого, вона викрила у ньому все силою свого кохання, могутністю своєї ніжності й уваги. Це давало їй більше щастя, ніж поцілунок, ніж увесь любовний запал і любовні слова. Душу його вона почувала живу, хоч і похмуру трохи. Душу коханого, такого чудного, несподіваного і незрівнянного. Від розмов їй у пам'яті лишалось чимало спеціальних термінів, що їх вона якось особливо плекала, силкуючись не забути, хоч і не розуміючи їх. На самоті дівчина часто їх повторювала і, немов граючись, увособлювала їх, глюкоза видавалась їй перекупкою. Алямін уявляла гарненьким білявим хлопчиком, глікоколь страшенним пустуном, терозин людиною небезпечною, Триптофан – кумедним тюхтієм. Почувала до цих невідомих речовин велику ніжність, бо вони від нього походили з його уст, з його душі, і вони лишались, коли він відходив, роблячи його самого реальнішим під час відсутності, навіть розраджувала її самотність. Коли вона ввечері його чекала.